Вже із самого ранку на річках та водоймах Коломийщини людно. Хтось рибалить, хтось загоряє, хтось купається, а хтось і пивко попиває. Як каже головний інспектор міськрайонного управління ДСНС в Івано-Франківській області Олександр Сидоров, останнього робити у спеку не варто, бо це може призвести до непередбачуваних наслідків. Основними причинами загибелі серед дорослих являється купання в нетверезому стані і через власну необережність. Дітей же ж спіткає лихо через те, що за ними немає відповідного догляду під час купання. Не купайтеся в незнайомих місцях. Навіть якщо ви плавали в тому місці на річці, ніколи не стрибайте і не пірнайте, тому що за ніч могло принести якісь дерева на дно або хтось щось міг викинути. Разом із колегою вони навіть у вихідний день виїжджають у людні місця відпочинку, щоб провести профілактичні розмови із відпочивальниками. Рятувальники вручають на згадку підготовлені ними пам'ятки та застерігають бути уважними на водоймах. Звертаюся до вас, щоб будьте обережні на воді, бережіть здоров'я власне і своїх рідних і близьких. З початку купального сезону Коломийщина вже має дві втрати. Втопилися люди в Отинії та Печеніжині. Так що всім треба пам'ятати про правила поведінки на воді. І тоді літо для всіх буде щасливим. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал Раї.